Отак щодня всі йдуть на роботу з гарними сумками, а я несу рюкзак ємкістю в 10 літрів, щоб в нього містився весь мій світогляд. І я хочу принести завжди щось цікаве на урок і показати своїм учням, як влаштований цей світ. Все рівно вони вважаються діти з особливими потребами. Це особливі діти. Молодець. Так. Ну, потім спробуєш її рукою. Давай поки сип мені сюди. Так всі сипляться в стіну. Від того втікти ми не можемо. І це тільки якби такі здорові люди, вони чомусь хочуть бути якимись особливими, завжди щось пишуть таке цікаве там в соцмережах, що вони якісь незвичайні. Взагалі-то всі звичайні. А от вони якраз і незвичайні, вони якраз і особливі. Ось. І в них і в кожного своя особливість. І вони з цією особливістю живуть постійно кожного дня, справляються якось, вони, їхні родини, і вони такими залишаться назавжди з цією своєю особливістю. Хоча мені подобається в них те, що от саме вони ніколи не відчувають себе особливими. Завжди. Вони такі, як вони є. Вони вважають, що такий світ навколо них такий, як вони. І це мені в них дуже подобається. Я вчуся в них цьому. Так, беремо спершу ось таку спідничку. Таку, рябеньку, помаранчеву, зелену. Всі взяли? Так. Настя! Нас! Я бачу, що вони ніколи не втрачають оптимізму. Що вони завжди можуть бути собою і завжди знайдуться люди, які їх все-таки зрозуміють і підтримають. Ніколи не відштовхнуть. Може, це не будуть всі, не можна всім подобатися. Ось. Але всі рівно знайдуться ті, хто буде їх любити такими, як вони є, піклуватися про них. І я вважаю, що ми маємо в чомусь брати з них приклад. Ти боїшся, буває, зразу їх якось, не можеш зразу знайти того підходу, якоїсь такої материнської опіки, якоїсь ласки навіть не може зразу проявити. Ну, є такі люди, які можуть зразу бути дуже комунікабельними, отак можна сказати. А і в мене зразу так не получалося. Я щось так якось боком. Мені здавалося, що якось, як це я там буду стрибати посеред класу там. І коли ти приходиш такий от м'який, мені здається, то з кожним роком ти стаєш сильніше, а потім в тебе відкривається вже друге дихання. Я вважаю, що в мене зараз десь має вже відкритися, вже відкривається. Настя, давай бери. Настя. Доставають. Настенька, доставай. Так, тепер бери за два кінчики мотузочки. Тягни. Так, розтягуй. Коли в мене з'явився досвід, я стала впевненою, більш впевнішою.
Ось цей досвід і далі я набуваю. Я не можу сказати, що я така стала досвідчена і впевнена, що я можу вийти і зробити все, що я захочу. Але я розумію, що я все рівно можу робити, робити якісно і робити швидко. І я знаю, як краще це зробити на цей певний момент, з ким це зробити. І ну, це дає тобі впевненості просто в тому, що ти робиш. Я можу зупинити урок, якщо я бачу, що не йде. Я можу змінити тему, зробити її простішою, або взагалі відсунути її там кудись далі, поки ми не зробимо на самі прості речі. Тобто, потім, наприклад, раніше я чомусь думала, що треба більше якось правильніше, методичніше побудувати урок, щоб він якийсь був такий насичений якимись віршами. Там я на дошці, там той епіграф, все це понаписую, виступаю. А потім я зрозуміла, що не завжди це потрібно. Що більше все-таки треба якось його зробити доступнішим. Осінь, а місяць які знаю? Листопад, правильно, для листопада. Чому він листопад? Чому листопад не відбувається в природі? Листя. Так, листя падає, ще що? Дощик іде, так. Це ж все на інтуїтивному рівні. Ти таким димоком там десь дивишся, спиною відчуваєш, вже бачиш, що він вже починає там щось викручувати ручкою. Там. Ти знаєш, що це вже йому важко, щось він вже собі надумав, зараз почне закипати. Ти вже маєш тут все кинути, бігти туди. Це такі маленькі дзвоники, це тільки інтуїтивно ти можеш відчувати. Так, наша з Анею лялечка вже в'яла. Стас вже сьогодні навчився в'язати. Він не може. Ілля грає на це. Маленька дитинка. Можна і заставити. Можна його зламати і заставити робити все, що ти хочеш. Це людям притаманно взагалі. Взяти когось, підкорити, зробити зручним. Зробити з нього такого, якого ти хочеш повністю. Але, ну, я так не можу. Ні, давай сюди отак. Продівай. Можете брати самі, то пов'язати її будиночку. Вони дуже люблять жарти. Вони люблять жарти, ну вони просто це прості жарти. Але вони розраджують нашу обстановку тут в класі. І я люблю, коли вони сміються. Ну, мені подобається. Я люблю на уроці, щоб було якось, ну не те, що там вже гала, що ми виносимо школу, але все рівно я люблю, що коли ми розмовляємо під час роботи, коли ми сміємося, коли ми, ну, якось, і це нас об'єднує. Це такий обмін. Ви ж відчували цю енергію, розумієте? Цей запал, ти скачеш. Ну, я ж скачу не тому, що я можу стати тут біля батарейки, постояти. Вони і так самі вже знають, що їм робити. Але я не можу. Ми всі йдемо в тану. Не буває до тебе, якщо вони пригорнуться, ти прямо відчуваєш, як в тебе вливається оця їхня енергетика. Хоча вони теж можуть з тебе там викачати добре. Але коли саме оці дотики такі, вони там приходять, вони радіють, коли тебе довго не бачать, вони обнімають тебе. О, так, чарівна кашка. Ням-ням-ням, пахнуть. Добра кашка? Так. Не добра кашка? Ще не хочеш спробувати кашку? Чарівної? Ми п'ємо. Так, що ви сьогодні робили на уроці? Лялечку, лялечка круп'яночка. Молодці, знаєш, ми з вами закінчили наш урок. Ви всі молодці.
Ну, щоб вони навчилися хоча б базових таких речей. Це зав'язувати вузлики, зав'язувати хоча б собі шнурки. Це тільки початок. А через рік, через два – це голка. А це пришити якийсь гудзик, а це зашити якусь дірочку. Ось. І так, а потім вже це вже найвище. Це вже, якщо вони в мене почнуть строчити на машинках, то це буде вже просто космос. Так, ось це їхні роботи. Вдягаємося всі. А це, дивіться, це новинка з аплікації, старомодна дуже. Називається об'ємна аплікація. Ну, вона прийнялася, звісно. Оця завжди дуже ефектна. Беріся. Я зрозуміла, що завжди треба йти за своїм покликом. Що якщо тобі хочеться співати, все-таки, незважаючи на все, треба співати. Якщо ти хочеш шити, треба шити. Якщо ти хочеш там викладати українську мову і літературу, то викладати тільки мову і літературу. Якщо це ти йде в тебе за покликом, воно в тебе все живе. Тобі не треба навіть прикладати якихось зусиль. Розумієте? Взагалі не треба. Воно все в тобі є. Ти просто його достаєш і дариш його. Вони ж не постійно в школі. Вони багато, всі рівно вони бачать багато агресії по відношенню до себе. Відчуття, ну я не можу сказати, що зневаги. Ну я думаю, що є такий прошарок суспільства, який відчуває зневагу до них. Є. Тут нема, не треба казати, що ми всі такі переповнені любові і всі такі янголи. Ось. Вони тому і розкриваються, що вони відчувають любов, і це от до них відношення таке, як до дорослого, як до свідомого, як до особистості. Після печалі мільйони причин, якщо тобі важко, знай, що ти... В них 10 клас, я в них в того року викладала українську мову. І вони заходять сюди, питають, як мої справи. Хлопці мені якісь тут подарунки дарять завжди. Такі зроблять якісь ручечки мені там з дерева, якісь поробки. До речі, зеркало це все вони мені почистили. Це я все принесла, була з дому. Вони мені все відшліфували, розібрали, все принесли. Рамочку мені починили. Взагалі, ну це така ідилія, я обожнюю за це.